Воно там дуже цікаво було, я просто від нічого робити, мені світло вімкнули, відмикнуло тоді в перший раз. У нас є генератор, але дорого. Я просто від нічого робити, я там зробив, якщо не помиляюся, четверний масив чи щось типу того. Скажи, а ти відправляв в повідомленнях, так? Чи... Я не пам'ятаю. Так. Я можу спрезентувати, якщо що. Добре, теж залишишся, будь ласка, в кінці уроку. Перевіримо це. Добре, продемонструєш, потім подивимось. Я відмічу. Так, зараз. Нам потрібно з вами ось це. Так, екран є? Ну, от начебто бачу, да. Добре. Зараз звук є? Чують мене зараз? Так. Так. Добре. Добре. Так, я думаю, що ви вже подивилися, там, почули, побачили, яка тема уроку у нас сьогодні буде. Кортеж. Правильно? Раніше ми про нього з вами не говорили. Що ж таке кортеж? Дивіться, справа в тім, що минулі рази ми з вами вже говорили про списки. Там в минулому році і трошки в цьому році я вам розповідав, що таке масив, чим він відрізняється від списку. Було таке? Тобто пам'ятає приблизно, чим відрізняється саме масив? Ну, список – це будь-які елементи, а масив – це якийсь тип один елементів. Правильно. Да. Так. Ось це не потрібно. Далі, друге. А що ж таке кортежі? І навіщо вони потрібні? Справа в тім, що кортежі і списки, вони зберігають свої елементи, які ми в них складаємо, за допомогою різних методів зберігання елементів в пам'яті. Тому через той факт, що кортежі, одну головну відмінність, що кортежі не можна змінювати, зверніть увагу, кортежі не можна змінювати, ви не можете нічого туди дописати, ви не можете нічого там виправити. Тобто це статичний набір певних елементів, які ви в своїй програмі в задачі складете і залишите. Значить, це тоді треба... Він таки посередав. Так. Я просто проходив кортежі, але я їх жодного разу в житті не використовував, тому що ну, можна просто звичайну зміну зробити і не змінювати її, і буде те саме. О, до речі, як стрінг, типу. Да. Тепер дивіться, навіщо це треба вам? Стрінг ви можете змінити. Стрінг не плутайте. Стрінг – це список символів. Це він список? Буде зберігати. Це список символів. А, тобто ще. Якщо скажу, що string, append і так далі, то реально append буде, так? Треба подивитися, але в принципі там ви можете або конкатенацію зробити, або там можливо буде просто не append. Там, да, можна буде дописати. Ви в стрінг можете дописати, звісно. Чому ж ні? Так. Гарне запитання було у вас. Навіщо потрібні кортежі? Давайте так. Вам кожного дня. Вам кожного дня, наприклад, або кожну хвилину, кожний час, неважливо. Кожний постійний відрізок часу якийсь. Треба відправляти сталі запроси. Запити. І ці запити, наприклад, відрізняються лише якоюсь одною частинкою, маленькою. Навіщо ці старі частинки зберігати вам у списку? Якщо можна пришвидшити свою роботу, зберегти як кортеж, вони будуть зберігатися трошки інакше, і швидкість роботи з ними буде більше. І кожного разу, кожну хвилину ви запускаєте, наприклад, мені треба переглянути якийсь сайт, да? На сайті є багато сторінок.
першу частину сайту я зберігаю, як ви казали, зміну, текст. І потім моя програма буде додавати кінцевий URL, беречи його з мого кортежу, де вони зберігаються без змін. Більш-менш зрозуміло ідею? А чому не можна... Ну, все ще не зрозуміло, чому б не... цей самий... Чому не замінити кортеж будь-якою звичайною зміною? І просто можна. І не змінювати. Тільки можна ж масив просто взяти і не змінювати. Тільки не однією, да? Тому що кортеж – це набір, як список. А там є номери? Так, да. Все те ж саме. Номер все елемент. Те ж саме. Ще раз, все URL – це що таке? URL – це строка пошуку. Це... URL, наприклад. Ось. Оце от воно, да? Да. Ну, тобто сайт, а, домен, да? Оце да, воно. Да, да. Домен – це трошки інше, але так. Так, да, ну домен, да, це буде трошки інше, але URL ось повністю у вас прописано. А, це типу як сайт і ще конкретно в ньому місце, так? Да? Да. Ну от, от там language, Python 3, да, це да. От конкретне. Окей, і що ще раз цей кортеж з URL, я от цю сенс... А можете на англійський назвати, щоб я зрозумів про що? На англійський кортеж? Tuple. А, tuple? Так. Да. Ну, так, типу, просто я різні, але я... Не там, не там, не там я написав. Типу, ось так. Пишіть. І ще раз, а що він, ну, навіщо ми його для URL використовуємо? Ну, уявіть собі ситуацію. Наприклад, у вас є якийсь URL. Не знаю, наприклад, нехай це буде HTTP, ну от вам треба там переглядати постійно сайт. Сайт КБТ нехай буде. Це просто приклад, який мені просто прийшов в голову зараз, окей? Так, і тепер дивіться. HTTP, давайте більш-менш красиво, HTTP КБТ. .com, нехай, да? Так, і посилання. Далі у нас є список. Нам треба переглянути декілька сайтів. HTTP QBeta клас 1. Потім схожий сайт нам треба переглянути тільки в кінці клас 2. Ще один схожий сайт клас 3. Ще один схожий сайт клас 4. Ще один схожий сайт клас 5А. І 5b, наприклад, у нас два класи. Ще що значить схожий сайт трішки? Ну дивіться, домен один той самий, правильно? Відмінності починаються лише ось тут, так? Це різні сторінки сайту чи що? Так. Да. І щоб моя програма, щоб в програму не робити велику кількість строчок, я можу зробити ось який цікавий хід. Я можу прописати кортеж, в якому буде зберігатися, наприклад, список, да? Ліст. Тут буде зберігатися клас 1, кома, клас 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, не забагато я зробив. Так, перший. Другий, третій. А потім це CycleFor створюємо, і типу да. Ліст з номером I, де? Да. 5А. Ну, тут же ж недоволі, якщо нам все одно треба в лісті прописувати ці всі клас 1, клас 2, клас 3. В чому тоді сенс? Тому що ви пропишете його один раз. Так ні, ну, от ми зараз прописали від клас 1 до клас 7, да, один раз. Угу, якщо б ми написали в ліст, то ми б це саме вже прописали там, де HTTPC, і ми навіть би зекономили час, ні? Дивіться, у вас же, окрім того, що ми пишемо, може бути певна кількість коду, правильно? Її б треба було теж дублювати. А,
Ладно, давайте ми зробимо так. Я спробую пошукати якісь більш прикладні нюанси, навіщо нам потрібен кортеж. Добре? Щоб більш наглядно було, для чого саме він використовується. А сьогодні тоді присвячимо урок просто тому, як з ним працювати. Окей? Тобто це список? Давайте поки що зафіксуємо, що це той самий список, тільки його не можна змінювати, через що швидкість його роботи більша. А, ось воно що. Що, прямо було набагато так, більше? Не знаю наскільки, але більше. Точну цифру, на жаль, не зможу сказати. Але от принципова відмінність в тому, що це два пункти. Перший – це швидкість. Він швидше виконується, ніж там пошук елементів, да? Швидше, ніж у списках. А друге – це його безпека. Що ніхто всередині програми, поки воно виконується, його не змінить. Це вам треба завершити програму, змінити його і запустити програму. Все ж таки його можна змінити, я покажу як в програмі, але це не так просто. Покажу, там треба дві команди буду писати. Перевести його в ліст, а потім назад в кортеж. Я окремо зараз це покажу. Тобто головне, що нам треба запам'ятати, це перше – швидкість, друге – безпека, що поки програма виконується, його ніхто не повинен змінити. Це буде складніше зробити, ніж списку. Ніхто там случайно його не допише жодних елементів зайвих. Дві важливих таких функції нашого кортежу буде. Далі. Про це ми поговорили вже. Сенсу розписувати немає. Давайте одразу подивимося, як вони відрізняються по запису. Ліст 1. Тут нехай буде ліст 2. Так, якщо нам треба список. Кортеж, це саме ліст, чи як? Кортеж. Перший це буде ліст, другий. Окей, давайте не ліст, давайте кортеж. Тупл. Назвемо його. Все, тупл це кортеж, так? Так. Да. Ну, перекладається як кортеж, так. Да. Тепер йдемо далі. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо я хочу зробити те ж саме, але з кортежем, можемо повторити, але одна відмінність. Дужки тепер будуть круглі. Все. Будь ласка. Перший – це в нас список, другий – це наш кортеж. У першого ми можемо з вами спокійно дописувати елементи, змінювати елементи. Як ми змінювали елементи? Давайте згадаємо. Ми писали ліст. Потім, там ліст 1, так? Писали, який елемент? Елемент під номером 5 я хочу поміняти на цифру 200. Print ліст 1. Змінився? Так, да, 200 з'явилося. Змінився, супер. Якщо я захочу зробити те ж саме, тільки з тюпл, якщо я все те ж саме роблю тільки з тюпл, він повинен витасти нам помилку. Тюпл 2. Тюпл 2. Перевірка. Будь ласка, помилка. Тому що не можна змінювати кортеж. Ми його можемо лише прочитати. Хтось запитував, чи можемо ми його читати. Дійсно можемо. Давайте це зараз перевіримо. Цю строчку викинемо з вами. А дізнаємо, що у нас там в кортежі знаходиться за допомогою індекса. Так, індекс... А ми ж навіть не можемо ні вставити нічого, ніякі append, pop, insert теж не працюють, да? Ні. Ні, я покажу, який є обхідний. І реверс працювати теж не буде зеркально відобрати, ну, перевернути. Реверс.
Можливо, можна буде. Написати максимум print reverse і тоді. А саме reverse, ну ти змінити? Ні, ну це ж зміна. Ні, не можна, да. Ми його можемо прочитати. Ми можемо дістатися максимальне значення, мінімальне значення. Перевернути? Ні, перевернути ми не зможемо. Але можемо зробити print reverse tuple, якщо я не помиляю. Print reverse, да. Ну дивіться, це означає, що ми його прочитали і просто вивели на екран, дійсно, да. А зберегти туди ж? Ні, не зможемо. Можемо, знаєте, що спробувати зробити? Ще новий кортеж, да, і зберегти в нього, перевернути кортеж попередній. Але це буде вже інший кортеж. А print reverse tuple пишеться типу через крапку, як print в дужках reverse.tuple, чи як? Ще раз? Як записується от це, ви сказали, print reverse tuple? Це виходить print дужки reverse.tuple. Правильно розумієте? Так воно записується? Ні. Reverse дужки tuple. Повинно бути так. Ага, тобто print дужки reverse дужки tuple. Отак. Так. Да. Угу. Так. Тепер. Давайте далі по списку йдемо. Так, ну давайте серед прикладів все ж таки щось ми зробимо. Наприклад, у нас є список дітей у класі, так? І нам його не треба змінювати, правильно? Його потім, якщо треба буде, його змінить програміст, допише або зміни якось всередині програми. Але поки виконується програма, нам вона не повинна нічого змінювати. І працювати повинен кортеж швидко. Тому в принципі, було б логічно, список дітей, давайте напишемо його, list student, записати його як кортеж, щоб швидко його читати і повертати значення. Наприклад, перший там, Тимур. Другий. Руслан. Анна, наприклад. Дмитро. Ну і так далі. В принципі, це теж наш, нас вже буде кортеж. Ми його можемо читати, але під час виконання програми ми його не можемо змінювати. Через що швидкість виконання буде достатньо цікавою. Звісно, напевно, ви не помітите різниці, поки використовуєте 5-10 імен людей. Якщо буде цікаво комусь, спробуйте, знаєте, що зробити? Спробуйте додати, скажімо, 100 імен в якості домашнього завдання, якщо комусь буде реально цікаво, наскільки воно швидше буде. Спробуйте зробити одну програму через ліст, а іншу програму через кортеж. І подивитися, що буде по швидкості? Так. Да. Але дивіться, не просто створіть список, кортеж цей, а створіть після списку, створіть ще, будь ласка, якийсь цикл for. Нехай вам треба щось з цим зробити. Ну, наприклад, просто вивести на екран по черзі кожне ім'я. Ну, але ж ми швидкість не заміримо. Це потрібно создавати два потоки та вже дивитися там за 500, наприклад, разів, який перестане водитися. Да. Ну, я про те, що чисто візуально ви трошечки хоча б зможете відчути. А, навіть було візуально? Так. Да. Чи було перше чи друге швидше, чи ні? Я думав, воно візуально навіть не... Ні, візуально ви побачите. Цікаво. Тобто, напевно, якщо додати взагалі дуже багато елементів, то ну, 100% буде візуально. Так. Да. Да. Просто тут буде річ йти вже не про 5-10 імен, а ну, 100-200. Так, ще раз. І потім зробити цикл. А як пишеться масив lens или lens масив? Що там на першому місці стоїть? Len,
а в дужках mass. Угу, а навіщо тобі це? Все, зараз буде. Ти... Стоп. Ти можеш робити інакше. Ти можеш робити інакше, простіше. For і in list student. І тобі не треба буде ніякого len. Навіщо len? Так, ну я роблю. Зараз. Копіпащу. Ну, ти просто хочеш зробити спочатку len list student, а потім ну, зберегти це в якусь зміну, а потім написати for e in range, ну, цей змінний. Так, ну що, я зробив там один квінтіляр цих імен, да? Зараз я зроблю так от добряче десь 1500, мабуть, що, ну, знаєте. Копі. У мене тут імен вийшло, мабуть, що квінтіляр просто. Да? І що мені тепер робити? Мені for... у мене, мабуть, що програма зламається. For e in list, print... Давай я зараз на екран. List з номером e, да? Да. І вивести на екран print. Ага. Просто букву e навіть можеш вивести. For e in list, значит, это print ну, list с номером e, правильно? Да. Почему? Стоп. Print, просто print i, ты пишешь, и все, подави зараз на экран. Зараз, де в мене Google Meet? А, він в Хромі. А чому так працює? Чому ні? Дивись. Треба ж вивести ліст з номером i, а не просто i. Дивись. Все простіше. В Python вони намагалися зробити більшість якихось функцій простіше. Ти кажеш, що за допомогою цикла for я роблю лічильник i. І цей лічильник в мене буде бігати по якомусь певному, по якійсь певній послідовності. Тільки раніше ми з вами використовували замість послідовності, ми використовували з вами range, функцію range. Вона створювала цю послідовність. Скажімо, від 0 до 5. Так? Зараз ти можеш використати послідовність, яка в тебе існує. Наприклад, послідовність list student. І все, що тобі треба зробити, потім написати i. Тобто i нульовий. Це що в нас з цієї послідовності? Який перший елемент i? Тимур. Другий елемент, тобто перший елемент, да? Один. З послідовності list student. Це хто? Руслан. Другий елемент з послідовності list student – це Анна. І ти просто i виводиш. І все. Час іде, давайте тепер я покажу вам ті речі, які я повинен вам сьогодні точно встигнути показати. Якщо вдруг от така у вас програма вийшла, і вам необхідно все ж таки ваш кортеж перетворити в список, ну така ситуація вийшла, ваш кортеж треба перетворити в список, ви можете запустити таку функцію. Так, list student у нас є, да? Давайте ми створимо список A і в нього запишемо цей кортеж тільки через функцію list. List student. Ось так. Давайте ми його випишемо зразу на екран, подивимось, яким чином він нам покажеться. Print A. Дивимось.
Якщо ви ведете нам за допомогою квадратних дужок, то ми, да, ось, ми з вами перетворили його в список. Був у нас кортеж, ми його перетворили в список. І тепер із списком А вже ми зможемо з вами щось робити. Угу. Зафіксували це? Ще раз. Далі, друге. Перетворили кортеж в список. Не? Кортеж в список, так. Да. Тепер друга програма. Давайте звідси скопіюємо її. І а, тоді ліст... з'являється питання, нащо тоді створювати кортеж, якщо ми перетворили його на список? Гарне питання. Тому я й кажу, от вдруг вам воно потрібно. Така функція є, сенс, не знаю. Я сенс не розумію можна. Сенсу кортежа, бо ну от, кортеж не можна змінити. Якщо нам не треба змінювати, ми можемо створити що завгодно і просто його не змінювати. В чому прикол? Ні, ну, там є, є свій тип даних, але я не знаю, на що це проходити. Давай трохи по-іншому. Є якийсь чоловік, який народився та внес свої дані у паспорт. Вони вже не зміняться. А у вас є якийсь сотрудник, якийсь тільки прийшов на роботу. Та він чомусь подумав, що ці дані потрібно змінити. Та просто сам Python, ну, йому не дасть його ну, це змінити. Та ну так, якби безпека особливо... Ну, безпека не так працює. Якщо тільки що сотрудник, який тільки що прийшов, може змінювати ваші паспортні дані, то ви щось не так робите. Це вже інша мова. Це вже про сотрудників. Ви не розумієте, це інше. Так, ну добре, мені здається, ви вже самі один одному пояснили, навіщо потрібно. Ну і потрібно. Швидше, все-таки, типу... Ну, тільки швидкість. Так, буває, коли дуже багато елементів, ну навіть тисяча, да. Тоді буде набагато швидше, ще коли програма велика. Да. Якщо з безпекою, там чи є якісь питання, да, навіщо там ту людину пускати чи не пускати, можливо, там правильніше було б зробити бекенди якісь, то, ну, зі швидкістю обробки даних вже ви ніяк не... Не зможна, не вийде сперечатися. У мене не працює програма, коротше. Що? У мене не працює програма, коротше. Чого? Яка? Я не знаю. А яка програма не працює? Ну, от це от, де трильйон тупої імен. А чому? Я не знаю. Я начебто все правильно написав, начебто все нормально. Показуй, мабуть. Можна, зараз да? Зараз будемо розбиратися, напевно. А, дивіться, йдемо далі, друге. Знову, давайте, да, оце. От вдруг у вас є список, і вам треба його перетворити на кортеж. Все те ж саме, дивіться, я зразу поміняв на квадратні дужки. Ми використовуємо ту ж саму конструкцію, тільки тепер не ліст, а тюпл. Функція тюпл називається. Вона перетворить його на кортеж. Тюпл чи тапл? Тюпл, мабуть, що? Мабуть, тюпл, мені здається. Давайте перевіримо. Зараз дізнаємось точно. Та що ж таке? Тапл. Чи... Та. Ну я бачу, що можна і тюпл казати, але... Я думаю, більш правильно тапл буде. Тому що саме слово так кажеться. Тапл, да. Це тоді будемо назвати його тапл. Тапл. Так, тапл ми зробили з вами. Круглі дужки у нас з'явилися. Йдемо далі. Згадуємо, як нам з ним працювати. А, стоп, ще дещо покажу. А, ще в мене тут записано, треба вам показати. Стосовно тексту.
Да, ми сьогодні говорили з вами, у нас є якийсь певний текст. Текст зберігається як, не знаю, hello, Python. Tuple text print up. Тобто був у нас список, те, про що ми казали з вами, що текст у нас зберігається як список символів. Стоп, а картеж може містити тільки один елемент? Може містити один, може містити декілька. Стоп, а чому в мене помилка, коли я питаюся заплітити більше одного? Що? Тому що ти повинен в дужки взяти і просто елементи перечислити. Через кому? Чекайте, а як? Стоп. А що зробив цей тапл? Ми перетворили зараз не масив, а саме текст, да? Так, ми перетворили текст на тапл. Текст на... А тапл цей текст... Тапл цей текст розбив на літери і пробіл, да? Дивіться, ще раз. Запам'ятайте, будь ласка, майже в кожній мові програмування, з якою, скоріш за все, ви будете стикатися, зіштовхуватися, у вас буде наступне. Текст – це набір символів, правильно? Тобто, іншими словами, якщо сказати, якщо тут у нас наймаленька частинка – це у нас символ, значить все інше буде як набір символів. Набір символів – це у нас список. Правильно? Угу. Тобто текст, тип текст. Це в нас… Нема типу текст. Символів. Ну, так, да, типу текст немає. Тому це у нас список, і він має набір елементів, не стрінг, а зараз… чар. Набір елементів чар, наших символів. Тому, якщо це у нас був список, то застосовуючи функцію tuple, ми його переведемо в кортеж. А що ж він роз'єднався на ну, типу, в тексті він був з'єднаний, нормальний. А чого він роз'єднався? Ми ніякого про спліт, нічого добре. Взагалі не. Добре, скажи, будь ласка, чи є у нас символ під назвою hello? Ні. Але hello – це в нас набір символів. H, E, L, L, O. Правильно? Угу. От. Тобто ми з вами з допомогою tuple забираємо символ H, символ E, символ L, ще один символ L, символ O. І зберігаємо ці символи в кортеж. Тому виходить, що окремий символ. І як ви бачите, окремо ще відступ він забрав. А якщо у нас буде там от масив, наприклад, словами, елементами, да, hello world, да, він його розподілить чи ні, чи він саме елементи візьме? А це гарне питання. Давайте пробувати. Знаєте, в мене є думка, що він їх не розподілить тоді. Тому що це буде в нас вважатися як список в списку. Так, чи воно надобно? Так, це у нас виходить як список в список, правильно? Тому що ми сказали, що текст у нас буде як список символів, ми їх розділили з вами, і виходить список в списку, правильно? Угу. Так, окей. І виходить, що якщо у нас кортеж дуже схожий на список, то виходить, що у нас повинен вийти також двовимірний кортеж. Правильно? Що в нас і вийшло? Так, ні?
Ну, тут от не розподілив, а там розподілив. Як це так? Тобто кортеж розбиває текст на букви, да, виходить? Дивіться. Ми йому дали задачу розділити список головний, правильно? Головний список. Ми дали задачу перетворити його в кортеж. Так? Виходить, в нас зараз ситуація, те, що ви бачите на екрані, у нас вийшла наступною. У нас в головному випадку головний наш список перетворився на кортеж, а списки, які були всередині, повинні були залишитися як списки. А, я зрозумів, про що. Це означає, що тому hello написано як ціле слово, а не по літерам. Да. Да. І от тепер, якщо зараз він правильно зберіг нам все, де це в нас? Це вже трохи забігаючи наперед, це хотів вам трошки пізніше сказати про це. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Секунду. Змінювати кортеж ми не можемо, але... Але... Зараз. Текст. Ноль. А от елемент списку, який знаходиться в кортежі, в нас повинна бути змога його змінити. Давайте ми його змінимо на велику букву R. Так, і виведемо на екран. Ми текст як мат? Цю взяли, чи що? Що у нас 0,1? А чому у нас текст 0,1? Це типу як матриця? Да. Ну, це якраз було моє питання, чи можна так розглядати як матрицю? Не можна, він не змінюється так. Так, а як його тоді змінити зараз? Ніяк, він не змінюється, якщо не помиляюсь. Ну, він не змінюється з... ось таким, ну тобто його не можна присвоювати, я змінювати як якийсь список. Його можна тільки через, він напевно як масив, тобто його можна змінювати тільки якщо використовувати якийсь replace. Зараз давайте ми, знаєте, що ну, я ще одне питання. Чому ж, наприклад, можна другі ж списки так змінювати? Зараз, чекайте, не сперечайте зараз, я дещо перевірю ще, добре? У нас кортеж, в кортежі є елемент 1, елемент 2, елемент 3, і список, серед них є список, наприклад, елемент 1, 2, 10, 50. Тепер я хочу з нього витягнути, давайте я поки що перевірю, давайте, наприклад, я хочу цифру 10, подивитися, як виглядає цифра 10. Чи правильно я координати пишу зараз? 0, а тут в нас... Ні, а не чому 0? Не 0, не 0, не 0. 0, 1, 2, 3. 3 повинно бути, а тут в нас 2. Так, якщо все правильно, да, цифра 10, добре. Тепер я цю цифру 10, хіба я не можу її поміняти на цифру 60, наприклад, і вивести на екран текст. А що значить текст? Да, от. 3,2. Вона змінюється, просто стрінг так не можна змінювати. Да, стрінг не вийде. Але... А що означає, да, текст 3,2? Чому 3,2? Дивіться. Тут в мене в тексті є двовимірний масив, правильно? Ну да, так. Так. Двовимірний я серед... Точніше, не текст, дивіться,
Двовимірний? Це коли список в списки. Ну, так. А тут список в кортежі, правильно? А тут список в кортежі. Кортеж міняти я не можу. Але так як в мене є список в кортежі, то цей внутрішній список поміняти так, я ми можемо змінити. Так. Да. В такий спосіб, як змінюється, як змінюються елементи, наприклад, в матриці. В матриці так можна да. змінити. Так, да. Да. А де знаходиться координата текст 3.2, я не розумію. Текст 3.2 – це цифра 10. Ну, спочатку, дивись, спочатку йдеш третій елемент. Третій елемент – це список, вказуєш, який елемент цього списку тобі цікавий. Так. Да. Щас. Так. Давай так, дивись, в мене є кортеж, так? Да? Цифра 1. Як мені її на екран вивести? Ну, 0. Елемент 0 – це вона. Текст 0, правильно? Так, да, це текст 0. Добре. Як цифру 2 мені вивести на екран? 0, 1, 2, і ось 3, це у нас масив виведеться весь на екран, да? 3 виведеться на масив. А тепер я з цього масиву ще хочу щось вивести. Наприклад, цифру 10. Тоді це буде 3. Боже, воно навіть так розуміє, боже, ну це взагалі за гранню... А ще не, а ще не так. Це ми взяли в тексті номер масиву і з номеру масиву взяли другий елемент масиву, ну, тобто третій по-нормальному, так? Ну, третій, так. Да. Да. От це да. Ну, просто чомусь к матрицям підходить так, як їх можна тільки матриці робити. Ні, можна комбінувати. Абсолютно вірно. Так, тепер, поки у нас ще... Так, є час, супер. У мене був код, який я ось казав, я його не відправив і десь загубив. У мене був код, який заповняв елементи чотирьохвимірного масиву, причому з будь-якими цими самими, з будь-яким розмірами. Тобто він заповняв останній вимір, і там виходило складно, тому що я не знав, як його інтерпретувати. Так, тепер, будь ласка, пару хвилин давайте зосередимося на деяких важливих речах. Перше, з індексом ми з вами попрацювали, правильно? Тобто ви щойно побачили, що якщо ми беремо текст, даємо якийсь індекс, він нам все це повертає, як і в списку. Друге. Якщо мені треба порахувати елементи, там ми можемо використовувати функцію count. Ту ж саму функцію, яка у нас була в списку. Count. Count – елемент нашого кортежу. Кортеж – текст. Так, давайте, щоб ми зараз не загубилися, не було зайвих запитань, залишимось такий кортеж. Кортеж – текст. На екран. Там здіваєшся, що ли? Count. Ну, дві дужки. В чому стоять проблеми? Та ну. А може через крапку воно пишеться? А в мене є... Точка count. Щас. Чи є якісь взагалі підказки, якісь властивості, коли функції пишуться через крапку, а коли в дужках? Чи це тільки запам'ятовувати? Ні, це треба запам'ятовувати. Зараз, дивіться, я трошки не просто зробив текст. Що робить count? Я його зараз просто трошки перепутав зле. Що робить count? Він рахує кількість елементів однакових в нашому кортежі. Наприклад, у нас дві цифри 3. Текст, крапка, каунт. 10 секунд залишилося. До чого? Ну, ви сказали 2 хвилини зосередитись. Я рахую 2 хвилини. Тоді, а думаю, буде... що він робить? Чому він ходить і щось рахує? Так, цифра 2. Він сконцентрований. Якщо в нас буде там 3 цих трійки, то каунт порахує і виведе на екран цифру 3. Йдемо далі. Функція len. Пам'ятаємо, як вона використовується? Так. Довжина масива.
Да. Масива списку. Масива списку. Кортежу. Випадку, кортежу. Почекайте, нагадайте, що робить каунт. Каунт? Ще раз. Рахує. Він досить сконцентрований, позор. Рахує що? А, рахує кількість елементів, які ми шукаємо. Наприклад, цифру 3. А, можна самому написати таке. Да, можна. Ну, тільки в тебе вона вже є, якби. Можна самому написати, в принципі. Чому б ні? А, так, далі. Текст... Функція len довжину, як ви вже сказали, да? Поверне нам. Так, ще одне. Що не так? Лишнє, що ли? А він у масиві рахує, чи де він? В будь-якому, да? В масиві, в списку кортежі, да? Да. Але, так, по-моєму, ви... через крапку. А ні, так. Ні, я просто зайві відушки поставив. А. П'ятірка. Тобто кількість елементів 5. Добре, це є. А, далі, замість len ми ще можемо використати так само, як і в списках, функцію sum, да, 12. Тобто суму всіх елементів, які у нас тут є. Далі. Ще з головнішого нам треба пам'ятати про функцію мінімум. І функцію максимум. Min-max. А ну, сум. Вона повинна бути не записана. А що вона не записана? Що за позорище? Так, тепер. Оператор in. Пам'ятаєте? А ще раз, як сум і в дужках а, да? Ой, в смислі, да. Масив. Да, у мене да, це. Так, да, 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 да. Сума всіх елементів масиву. Масиву. Кортежу або списку. Да. Боже, це так довго писати треба. Тепер ще давайте ми згадаємо з вами ось що. Оператор in. Ви запам'ятали, як він використовується? Я чесно, в мене там очі розбіглися, коли там мені 25 давайте, функцій давайте. Показала нових, тому я вже заблудився. Давайте ще раз. Як використовувати оператор in? Наприклад, у нас є. Він зазвичай користується for і in і ніде більше. По суті, він перевіряє, є якийсь елемент в якомусь списку, і якщо є, да, то видає true. Давайте зараз ми подивимося, як це приклад. Давайте приклад зараз швидко зробимо. Перший приклад, який я вам вже показував, ще раз продублюємо. For і in. І in текст. Тобто ми будемо з вами бігати по нашому, по нашій послідовності тексту. Так. Правильно? Да, є. Найкращий так, спосіб показати, що, наприклад, те, if і in if 3 in text print 1, і воно видасть 1, тому що воно там є. Так, зараз до цього ми дійдемо. Да. Да. Це буде другий зараз. Перший. Це якщо for і in ми можемо використати з вами вже. А другий, про який я щойно сказав, да? Теж давайте подивимось. If, якщо третій елемент, наприклад, in text. Тобто ми шукаємо якийсь елемент в тексті. Чи зберігається він там, чи не зберігається. Так. І якщо він там є, то ми напишемо print. О, у мене от питання. От ми напишемо, а якщо от ми хочемо, а так завіщо, да, є ж програма count, але от я не шукаю легких шляхів і хочу сам порахувати count. Знайди його. Можна от зробити так, от я пишу if 3 in text print 1 і потім 1 append. Ні, а, ну, масив якийсь, append 1. І воно так вставляє в цей масив одинички вставляє. А потім я роблю і пишу print sum і оцей масив. І у мене сума всіх три, кількість трійок буде, да? Це ж отак працює, в принципі. Ні. Одиничка. Ну, він же ви тут бігає. Помилку. Кожен раз, коли буде...
знаходити трійку, буде вписувати один в мій масив. І от він знайшов три трійки, він вписав три одиниці. Я добре. Коли шукаю, ага, роблю, в мене в тебе три. Вийде... Три трійки. Ага. От дивись, подивись зараз на першу мою строчку. Скажи, будь ласка, там є... Давай так, я от пальцями видно, да? На екрані зараз. Да. Да? От давайте рахувати разом. Скажи, будь ласка, мені, давай так, я твій код, а ти от програма, яка його виконує. Скажи мені, будь ласка, чи є трійка в тексті? Так. Загнув один палець. Чи є трійка в тексті? Так. Чи є трійка в тексті? Так. Чи є трійка в тексті? Все, я пройшов по тексту. Так. Та ні, у мене... Чи є трійка в тексті? Так. А якщо... Чи є трійка в тексті? Так. Так, так, є. Чи є трійка в тексті? І так далі. Так, так, є. Стоп, а якщо... Щас, for i in text, if 3 in text, от оцей for вгорі ще поставити, щоб ліміт був, да? For i in text, if 3 in text, і тоді то, що я сказав, одиничка вставити в этот масив. Спробуй, я от не впевнений, чи правильно воно спрацює в тебе. Скоріш за все, мені є... Я думаю, знаєш, як воно буде? Давай так. Я бачу, що в моєму тексті 5 елементів, так? Однієї руки достатньо буде. Добре, давай повторимо твою програму, яку ти зараз назвав. Чи є трійка в тексті? Є. Yeah. Чи є трійка в тексті? Є. Yeah. Чи є трійка в тексті? Є. Чи є трійка в тексті? Є. Чи є трійка в тексті? Є. Цикл фор закінчився. А, я пам'ятаю, я одного разу не знав про while true, забув, і я написав for і in range 1 мільйон. І в принципі має сенс, і там в кінці break. От тепер дивіться, якщо ми хочемо все ж таки зробити цей каунт але своїми руками, окей, давайте нехай. Ми використовуємо for, зробимо i in text, тобто ми перебіжимося по цьому кортежу. Окей. Давайте зробимо взагалі більш критично. Давайте спочатку напишемо Python на C, а потім ми будемо вже це робити. Геніально. Можна і так, да. Костя, це буде твій фінальний проєкт? У мене мені сьогодні Python не працює. І потім я його поламав. Ти перевіряєш. Тобто ти кожен раз міняєш лічильник на свій елемент, і потім ти його перевіриш, чи став твій лічильник трійкою, чи ні. І потім вже те, що ти казав, плюс один робиш. Якщо тобі от прям хочеться аккаунт зробити власноруч. Ось так воно буде робити все. А in потрібно просто для того, щоб переглянути, чи є там вже цей елемент, чи немає. Без повтори, без нічого. Просто він там є, чи його немає. Все. У мене пише текст is not defined. Текст не визначений. Чому? Тому що ти не визначив текст. От у мене, як у вас написано, тільки замість круглих дошок, у мене квадратні. А, ну тому текст. І не визначено. Інт треба написати, чи що? Почекай, можеш демонстрацію зробити? Демонстрацію зроби. Запись, ага. Виявляється, що він пише на Java. Вибачте, мені потрібно відійти на хвилину. Так, є демонстрація, вийшла записати? Так. Дивіться, ось що я зробив. Тут, до речі, тільки приберу, бо я змінив назву, бо подумав, що в цьому проблема. Стоп. А скажи, чого в тебе... А чому ти використовуєш... Так, ти ж змінив назву. Це хто такий текст? Де текст? Четверта строчка. Ну я бачу вже одну помилку використовувати жовтий. Тебе там не перший масив, а масив А. От так треба, да? Так. Напевно, я не бачу. А, так. Що тепер? Так, боже. А що тепер? Що тепер? А яка проблема? Перевіряй. І не понял, вообще нічого не відбувається. Подожди, обрабатывайся. Що тут? Трійку не може написати, чи що? Да ні, проблем не видно. Стой. Почекай, не поспішай. Інвалідний синтаксис. Ні, мені здається, це минуле.
Ну, Visual Studio Code Moment. Як очистити, типу? Так? Напиши на початку exit круглі дошки. Та просто напиши clear або clean. Я не пам'ятаю, або то повинно спрацювати. Ні, він просто clear. Зараз в Python. Мені здається, у мене ще залагав термінал поповнений. Ні, почекай, напиши exit круглі дошки. В терміналі? Так. Ну тоді вже напиши просто Ctrl-C натисни, і все. Все, вообще, пипец. Все, зараз напиши clear. Чи clean. А, в нього, я зрозумів, добре. Що в мене було? Ну, тепер Python відповідає. Все нормально. Є? П'ятірка? Вийшло? Ясно. Ні, він просто, він 5 разів перевіряє, чи є трійка, і 5 разів каже, що а треба... Зараз. Ну, так, да. Це те, що ми казали. Так, ні, тут реально 5 разів перевіряє, чи є трійка. Це треба if і дорівнює 3. Тому що в тебе 3 запишемо кожного елемента. Так, я думаю, супер. Дякую за підказку. If і... все, і тепер... А не можна було використати аккаунт? Так, да, я тепер замість аккаунт буду використовувати. Ну, він же захотів самостійно його написати. Я просто трохи не розумію. Як, до речі, створювати свою функцію? Придумуємо аккаунт, ну, велосипед створюємо, так? Можна навіть перезаписати аккаунт. От як я можу цю функцію зробити для себе і тепер використовувати не каунт, а функцію бебра, наприклад. Ну от, в мене буде така фішка. Ми про це поговоримо, тому що у нас буде окремий урок, називатися він буде функції. Ми там створимо свою функцію, щоб ви могли її користуватися, наприклад. Платон, я тобі після уроку напишу. Да. Для простого варіанту. Якщо у мене світло буде. Для простого варіанту. Мене немає зараз. Def. Чуєш, ні? І в якості простого варіанту ти можеш написати def і весь цей код зробити по одному відступу. Def – назву своєї функції, пусті дужки. Але вона буде завжди тобі шукати від 1 до 3, тобто по цьому масиву рухатися. А щоб зробити так, щоб масив змінювався, то ми про це поговоримо, це буде окремий урок. Функції з параметрами. Як створювати свої функції з параметрами. Тому дивіться його потім уважно. Що, я просто пишу бебра дорівнює квадратні дужки A, B, C, D, V, E, G, D. Коротше, весь алфавіт, який мені треба. І функції пишу от з A, B, C, от ці штуки, просто записую потім. Там 1, 2, 5, 3, 0, 7, 10, 15, все, і супер. В цілому можна. Зараз, давайте я так, зараз що, покажу. Зупиняє демонстрацію, так? Якщо прям дуже зупиняй. Цікаво, так, да, зупиняй. Я ж кажу, я Платону можу допомогти з цим. Добре. А ми потім Crazy. Це теж ще раз пройдемо, тільки на окремому уроці. Повністю. Так, секунду. Зараз перевіримо, що ще я повинен був сьогодні вам розказати. Так, дивіться, що ще потрібно вам знати. У нас є кортеж. Якщо функція in в нас шукає елемент в тексті, то вам треба, окрім in, знати ще його допоміжну функцію над in. Тобто, що це буде означати? Ми перевіряємо. Чи немає нуля в нашому тексті. І одразу давайте випишемо на екран print. Так. Якщо немає його, і else, якщо він там є. Чего?
там проблема. Ответ, яка помилка. For null not in text. Це може while? Да, for не так да, працює. Да, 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 да. Или или if, while, или if. Да. Не, ну if це один раз. Да. Так она уже ж надрала багато. Ой, я пам'ятаю, як я думав, як дати безкінечний цикл, я використовував while 2 плюс 2 дорівнює 4. Потім я дізнався, що є true. Потім я дізнався, while... що можна написати while 1 дорівнює 1. А потім я дізнався, що можна писати while 1. Так, да, теж варіант. Тобто в будь-якому випадку тоді повинна бути функція true. Або просто пишеш while true і все. Буде у тебе безкінечний цикл. Ну, можемо його зараз зробити, до речі. Тільки true з великою треба писати, правильно? Так. Так. А один з маленької. Так, запускаємо. Я поняв, я поняв. Будь ласка, будь. Все, улетіли. О, Боже. О, Боже. І безкінечний зараз цикл. Кашку. Пішов, пішов, пішов. Так, це почисто все. Є. Так, що ще повинен я був вам встигнути розказати? Про ін ми поговорили, про лен поговорили. Дві головні речі ми теж там... А, от, стоп. Ми ще повинні були з вами поговорити про конкатенацію. Хто знає, що взагалі означає слово конкатенація? Не знаю. Не знаю. Щось по математиці таке було, наче. Конкатенація. Давайте так, взагалі. Заміна символів, щось таке. Якщо я зараз зможу швидко вам написати таку ідею, давайте так. Print. Невеличкий жарт про Python. 1 плюс 1, скільки повинно бути? 2. 2. Прекрасно. Хорошо, ми зробимо туди по-другому. Що, серйозно? Ну так. Щось пайт дуже зручний. Хорошо, зробимо по-другому. Якщо ви намагаєтесь показати приплюсовування змін. Було 1 плюс. Ага. Да, з цифрою 11, да. Ні, тут так, такого нема в Python. Це, ну хоча, якщо це буде стрінг, то, то буде. Ні, просто я його вже робив. Я зараз намагаюся згадати, як саме я це робив, як саме я це показував. Ви через стрінг, напевно, робили. Якщо приплюсувати стрінг і 1, то вийде 11 стрінгове. Так, да, так. Да. Можемо через int, в принципі, зробити. Ну, до речі. Так, да, давайте тоді так і зробимо. Тільки ось ніхто так не буде робити. R дорівнює 1, типу, так? А, input. Ні, ну правильно, якщо використовувати input, да. Цей саме, то тому що якщо ви хочете отримати число, треба завжди писати int input. А якщо ви не хочете помилку, просто через try catch. Якщо не хочете через try catch, то використовуєте if input. Ну, if a. is digit. 11. Ну так. Да. Тепер дивіться, чому у нас вийшло 11? Що таке 11? Тому що input видає string. Да. Ми з вами використали знак плюс. І так як в нас був або список, або в нас був якийсь стрінговий елемент. Він просто виконує не математичну суму, а він виконує у нас конкатенацію. Що означає конкатенація? Це коли ви берете кінець другого списку, наприклад, дописуєте, навпаки, початок другого списку, дописуєте на кінець першого списку. Ви просто з'єднуєте два списки між собою, дописуючи один до другого. Тобто тільки початок чи весь список?
весь список перший до другого. А так це ж просто append, ні? Да. Одного списка. От я можу, от у мене є список А, є список Б, і я пишу зараз A.append B. Все. Це ж воно. Да. Або якщо тут, хочете тут побачити функція. Якщо так? Хочете побачити жах, треба нажати F12, там буде консоль джаваскриптова і написати ось це. Це просто багато дев'яток. Але то, що воно видасть, буде весело. Можу спробувати. No definition found. А куди це ще раз написати? Взяти 0. F12 натисне, там консоль відкриється. Добре. Мені не відкривається. Тільки треба конкретно стільки, інакше, ну. Хоча, ну, дивіться. Я зараз покажу свій екран. Ну, тут багато помилок, ви не звертайте уваги, це JavaScript такий прикол. Дивіться. Якщо я напишу дев'яток, так, бачите? Ага. Оп! А звідки він одиничку взяв? Порахував. Не поняв. Ні, що ти зробив ще раз? JavaScript. Ну я написав, я дав йому багато дев'яток, а він конвертував це в... І він додав один. А ще де писати? Такий... Де? Ще раз. F12 там це внизу, оцей... Там внизу в тебе є консоль. Консоля. О! Пишу, скільки дев'яток? Я в чат відіслав. А саме стільки, чи можна і не стільки? О, видав один. І мільярд там тупо. Це, мабуть, що якась теорія заговору, якась конспірація, все діло. А що ми зараз робимо? А, нічого. Повертаємося. Артем, дякую, що порекомендував Winnie Project 12, бо в мене це на комп'ютері сплящий режим. Того мені було. Так, повертаємося назад. Ще раз. Конкатенація – це з'єднання одного списку з іншим. Тобто дописати один до другого. Перевірка, будь ласка, на екрані у вас тепер є один великий кортеж, який складається з двох кортежів. Все. Це і все, що треба знати про конкатенацію. Як мені відкрити ваш екран на повний? Закрий чат. Натискаєш, дивись, натискаєш. Там написано Богдан Тарасенко, здається, або БТ Інформатика. І один з них буде з. Скажи. Закріпіть. В тебе закріпіть треба. Все, так, я понял. Треба. Закріпіть. Так, йдемо далі. Друга. До речі, Python друга. Дуже весела штука, тому що є така бібліотека, встроєна як ОС, і за допомогою неї можна не тільки создавати та прибирати файли, а ще й використовувати консольні команди. А використовуючи консольні команди, можна мало чи виключити комп'ютер, ну це найпростіше, так ще й систему непогано так поламати. Да. Якщо встигнемо, можливо, спробуємо в цьому семестрі щось таке зробити. Ми будемо працювати з вами з файлами, а якщо залишиться час, то щось спробуємо таке цікаве зробити з вами. Тепер подивіться на екран, будь ласка. Я додав четверту строчку. Ну, давайте її. Подивіться уважно, як ви думаєте, що воно зробить? Множні. Конкатенацію ми з вами вже зробили. Що буде від так, множні? Так, нічого, це ж у нас цей, як він? Як воно? Кортеж. Його ж не можна змінювати. Тобто ви вважаєте, що він мені що зробить? Видасть помилку, правильно? Видасть, це ж кортеж. Ну, бо він не змінює, він зараз не змінюється. Просто, просто ці 10 кортежів, ну, стало 10 кортежів, отаких вже. Так. Да. Це називається повторення у нас. Будь ласка. Такий ж самий кортеж, як текст, тільки 10 разів повторений. Все. Добре. Інше питання. Ви пам'ятаєте ще про зрізи? Нет. Ні.
згадуємо швиденько срізи. Якщо вдруг нам з списку або з кортежу треба щось забрати, але це не один елемент, а декілька елементів, то ми можемо використати з вами таку штуку, як зріз. Як саме вона використовується? Ми пишемо текст. І ми кажемо з вами, що мені треба елементи з другого по четвертий. Зверніть, будь ласка, увагу. З другого по четвертий. Бамс. Хто це в мене з другого по четвертий? 0, 1, 2. 3, 4. Дивіться, вам тут треба запам'ятати, якщо ви використовуєте зрізи, то перший початок нашого зрізу, він буде включно. Кінець зрізу береться не включно. Запам'ятали? Так, ще раз запишу, значить, print. Це класно. Ти придумав на зошиті інформатику конспектувати. Як там? А, 2, 4. Платон, ще є шанс виправитися, просто не коментуй нічого. Не коментуй, не записку просто, так. Ні, так не працює. Нащо ти записувати? Ну, так, я це так в голові не втримаю, а так. І загуглиш. Ну, точніше, я, коротше, це Платон, на всякий випадок. Платон, є ще простіший варіант. До цього уроку у вас є посилання на YouTube, де це все теж є. Так, законспектуй собі посилання на відео, так буде. Буде щось так його от сидіти, та... Я його можу і на пам'ять. Взагалі пам'ять — це така класна штука. Ще особливо на комп'ютері. Тепер, друге. Зараз зафіксуємо. Початок включно. Кінець не включно. 2 і 4 – це в нас індекси. Запам'ятав. Далі, друге. Якщо мені треба дати початковий індекс і до кінця нашого списку, кортежу тощо, ми пишемо ось так. Кінцевий індекс просто не вказуємо. А ви зрізи зараз використовуєте? Це називається зрізи, так. Да. Так. Я пам'ятаю, як я їх використовував у самій першій задачі, де ви сказали реверс. Да. Цю саму, я просто з різними такий, оп. Там є перший аргумент — це початкове значення, друге — це останнє виключно, і третє — це з яким шагом. Але так, якщо нічого не писати, то буде дефолтні, а дефолтні в шагу — це один просто. Так, молодець. Так. Що він вивів нам? Початок він знайшов і до кінця повністю нам все вивів. Далі, друге йдемо. Якщо мені треба від початку до якогось певного індексу, то я навпаки роблю. Двокрапка 4. Там, від початку до четвертого елементу. Тепер, це я теж показав вам. Що ще треба показати, що треба знати? Індексацію зрізів ми з вами можемо ще зробити з кінця на початок. Тобто індекси в нас працюють не тільки перший елемент — це 0, другий — це в нас 1, 2, 3, 4. Ми також можемо його рахувати з кінця теж. Тільки треба написати мінус 1. До речі, хто у нас буде мінус 1? Дивимось. Мінус 1 – це у нас четвірка. Також зрізи запишемо. Мінус 1 і до мінус, до мінус 4, нехай буде. Прекрасно. Чому? Чому діло? А що мало вийти? Він повинен був в зворотному напрямку мені його показати. Странно. Ладно, окей. До речі, а колона 40 закінчується? Уже давно закінчився. Я вас вже відпускав. А. Але ми хочемо... Взагалі, у цього року у вас, в Python 2.0, у вас немає чіткого кінця у цьому році.
Він може йти не більше 2 годин. А этот, а у нас, коли ми пишемо перший елемент, а через двокрапку не пишемо, до кінця включно, да? Да. Ну, поки не закінчиться наш кортеж. Ну, останній він теж захопить. Да, звісно. Дивіться, начебто я вам все головне, що я хотів встигнути сьогодні, розказав. Тепер, дивіться, я вас відпускаю. В кого були питання, ви, будь ласка, залиштесь. В кого були питання там по домашці, тобто, давайте, залишайтесь. Ми про це я зараз. Залишаю, щоб Платона показати. Добре. Я залишаю, щоб подивитися. Окей. Так, Тарас, да? Яке в тебе там було питання? На мене було питання зараз. Можна розширити екран? Так, да, давай. Зараз я сіду. От мій екран тут. Так, мій вимкнувся, так? Да? Ой, а чого? Ні. Хром хоче доступ до мого екрану. Класно. А, вау! Тарас. А ти що хотів, щоб не хотів доступ до того екрану? Може, тебе ні, треба без доступу, по приколу, по шарі. Нехай сам мій екран знаходить. Так, що я модулжу. Що кидати зробити тоді?